На митниці поблизу Харкова у селі Гоптівка про затримання вантажів чули, але не бачили на власні очі. Досмотри йдуть там на Росії, 100%. Очередь-то, може, і небольша, вони пропускають, вроде говорять росіяни. А на розтаможці вже, коли будемо товар розтаможувати в Росії, там вже держати будуть. Тамтешні прикордонники теж запевняють, на українському кордоні все спокійно. На даний час перед пунктом пропуску та в пункті пропуску відсутнє накопичення транспортних засобів вантажних. Прикордонники відділу прикордонної служби Дергачі безпосередньо в пункті пропуску працюють в штатному режимі. Близько 400 вантажних транспортних засобів за минулу добу було пропущено через пункт пропуску Гоптівка. Утім, проблеми з перетином у вітчизняних товарів таки є, але вони технічні, запевняє прем'єр-міністр Микола Азаров. Да, зараз є определені сложности, связанные прежде всего, как мы считаем, эти сложности, с образованием и структурированием, формализацией таможенного союза. Именно поэтому очень важно сейчас продолжить и активизировать наше сотрудничество со странами таможенного союза, особенно в части сближения области технических регламентов, соглашений, регулирующих таможенные процедуры. И вот сейчас мы над этим активно работаем и активно занимаемся. Формалізація митного союзу занадто дорого коштує українським компаніям, насамперед тим, які виробляють продукцію, що швидко псується. Жесточився контроль за цією продукцією, тобто повна вигрузка товару, повний досмотр. Це все приводить до того, що товар простоює на границі, а це достатньо делікатна продукція, він може там максимум 3-5 днів бути реалізовано, він повинен просто. І якщо в це час, це все час уходить на розтаможку, то, відповідно, продукція втрачає повністю товарний вид. До 80% всього експорту приходиться на російський ринок, порядка 30 мільйонів доларів ежегодно. Про затримку продукції на кордоні заявляють у компаніях «Метінвест», «Інкерман» та харківському заводі імені Фрунзе. Ми сподіваємося, що буде якийсь знайдений компроміс, який на дипломатическом уровне, на политическом будет достигнут. Ну, потому что мы в политику не вмешиваемся, но экономика конкретно нашего предприятия страдает. То есть мы приостанавливаем отгрузки, то есть мы внутри замкнуты пока. У корпорації «Оболонь» теж призупинили експорт до північної сусідки. Ми призупинили відвантаження продукції нашим російським партнерам і очікуємо подальших дій від російської сторони. У російському уряді про ретельні перевірки знають, але кажуть, вказівки такої не давали. В уряді стурбовані ситуацією, що склалася на російсько-українському кордоні, оскільки це позначається на торгово-економічних зв'язках. Але це рішення митних органів, а на рівні уряду жодних рішень щодо регулювання імпорту з України не приймалося. У російській митниці вчора телеканалу «Бізнес» повідомили, що діють у межах закону і жодних додаткових перевірок. Водночас вітчизняній економіці торговельна війна обійдеться дорого. Якщо конфлікт триватиме до кінця року, український ВВП може втратити до 8% пунктів. Експортери зазнають збитків на 2,5 мільярди доларів, прогнозують у Федерації роботодавців України. А от втрати російських партнерів вітчизняних компаній наразі ніхто не рахує. Юлія Боярськова, Лідія Калініна, Павло Кубраков. Новини телеканал «Бізнес».